На передовій сьогодні відносне затишшя. Станом на 18-ту годину бойовики проявляли активність лише біля Донецька, стріляли по позиціях українських військових у районі Пісків. Більше про ситуацію на фронті розповість наша військова кореспондентка Ірина Баглай. Чітко в бойницю попав. 12,7. Андрій показує сліди від снайперського пострілу. Бійців від кулі врятувало те, що вони сиділи в окопі, а не стояли на спостережнику. Був замість снайпер там. Виманювати, стрілок стріляє, ми якщо відповідаємо, і отримуємо чутенький вистріл. За точністю і дальністю пострілів військові оцінили снайпери, добре озброєні та професійні стрільці. Використовують снайперські групи. Це заїзд, я так розумію. Є, як я пам'ятаю, вони тут тренуються. На передовій почалась справжня зима, все вкрито снігом, і це внесло корективи у плани ворожих снайперів. Бойовики ж переключилися на крупнокаліберну зброю. Стрілянину змінюють звуки вибухів. А що це таке? От десь там, вдалі, АГС працює. По білому дню, ні з того, ні з сього. Виклали мені спільський лог. Вони під стрілкотню пустили. Саме так зненацька під ворожу атаку з гранатомета потрапив і Андрій. У нас була пересменка. Ми прийшли, ну і буквально після пересменки минути дві і прилетів. Наслідки могли б бути страшними. Будівельну плівку дрібні осколки перетворили на мережево. Артилерія ж ворога вже давно на цій ділянці мовчить, та це не означає, що противник її відвів. Пояснення тиші банальне. Наші бійці у притул підійшли до противника і цим, як виявилось, убезпечили себе. Щоб артилерії, допустим, стріляти, їм треба своїх відвести, а потім вже наводитися і кидати грубаря. Вони не можуть по своїм попасти. Та бойовики вдаються до інших провокацій, закидають піхотинців з неба. Вони могли там сюрпризи некоторі на безпілотники. Просто безпілотник летить, вони там сюрприз якийсь скинуть і все. І улетять. А тут бійцям доводилось уже кілька разів відбудовувати бліндаж. Ворог щосили намагається влучити зі станкового гранатомета. Вложили, от це по-новому все прилетіло от сюди. Часто приходиться? От сюди прилетіло третій раз уже. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Подробиці телеканал «Інтер».